Доброго дня. Отже, продовжимо наші уроки по Real-Time Landscaping Architect. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено невеличким малим архітектурним формам і освітленню. Отже, ми знаємо, що в клієнта ось тут є невеличка криниця. Ми можемо вже її поставити, але в принципі нам оцей план уже не потрібен. Ось цей білий план нам вже не потрібен. Ми можемо створити окремий шар, назвати його план і зробити його невидимим. Як це робиться? Додавання основних шарів у нас є тут внизу, ось Layer 1, шар перший. Нажимаємо на цю кнопку Add Layer, пишемо план. І Hide галочку. Він буде закритий. Так. І правою кнопкою миші клікаємо на цей план, переходимо в Move to Layer і нажимаємо план. Ось так. Тепер ми бачимо наш об'єкт. Якщо нам потрібно буде, то цей план можна буде показати. Окей. Ми його ховаємо. Hide. Ставимо тут у нас в куточку криниця, з якої буде джерело для автоматичного поливу. Всі наші аксесуари знаходяться в вкладці Landscape, потім аксесуари. Він пише, що ми не в тому шарі, переходимо в шар Layer 1. Я рекомендую всі будівлі, доріжки, малі архітектурні форми, які залишаються і будуть на всіх планах генеральному, дендрологічному, всіх кресленнях, робити на одному шарі, Layer 1, допустимо. А всі інші шари потім будемо нові створювати. Нажимаємо аксесуари, шукаємо, де у нас ця криниця. Можливо, десь вона тут. Угу. Ось тут Structures. Ось криниця. Беремо любу. І ставимо ось тут. Вона трошки більша в клієнта. Ось таким чином. Також клієнт забажав отут зробити невеличку таку водойму. Це вже окремий елемент, але буде каскад з води. Тобто така мала архітектурна форма, як каскад з води. Ми можемо перейти в вкладочку Water Features. Вибираємо Waterfall, дивимося, чи є якісь тут такі водоспади, які нам цікаві. Може бути, наприклад, ось цей. Ось тут в куточку він у нас буде. Ось так. З нього буде падати вода, невеличкий струмочок і така ось водойма. Зразу поговоримо про водойми, в принципі. Водойми і малі архітектурні форми. Беремо Compound. Ось такий у нас будуємо ми невеличку водойму. Є. Каміння тут дуже велике, нам воно не підходить, ми можемо змінити налаштування як дна, так і великих камінчиків. Тут це дуже просто. Нажимаємо на картинку матеріал, можемо підібрати інший матеріал для нашого дна, наприклад, ось ці білі камінчики або такі камінчики. Окей. І я би зменшив, наприклад, їхній цей розмір. І ось текстура самих каменів. Тут також можна регулювати їхню
висоту, розміри. Також є такий інструмент Edit Border, він нам знадобиться. Зараз я покажу для чого. Нам потрібен струмочок. Струмочок ми малюємо таким чином. Нажимаємо Stream. Ось ми його намалювали. Можемо знову ж таки зробити інший матеріал для дна. Підібрати колір нашого каменю і розміри. Так, тут ми бачимо, що ось нам потрібно трошки редагувати сюди. Так, і додати ще одну точку. Ось так. Продовжити струм. Зробимо плавний. І оберемо бордюр. Edit Border. Тут і тут. Так само нажимаємо на великий цей ставок, Edit Border і забираємо бордюр ось тут. Виходимо з режиму Edit Border, нажимаємо на струмок, підлаштуємо трошки. Edit Points. Ось так. Трошки зменшимо його ширину. Для того, щоб подивитися, як він працює в реальному часі, ми перейдемо в Walkthrough. Окей. Ось наш ставок. Мінус спускаємося. Доволі непогано, як на мене. Візуалізація чудова. Ось є такий елемент. Потім ми додамо вже всі рослини. Що ми ще можемо додати, крім цього? Тут у нас будуть клумби, рослини, рослини. Тут так само. Ось це ми мали вирівняти трошки, пам'ятаємо. Ось тут трошки нерівно. Ось так. Тут у нас буде плодовий сад, частина плодового саду. Буде ягідник. Клієнти хочуть ягоди. З цієї частинки теж буде трошки кілька буквально плодових дерев. І клумби. Зараз ще можемо знайти освітлення. Освітлення у нас знаходиться в вкладці Landscape. Landscape Light. Підбираємо освітлення. Можемо взяти цей варіант або підібрати щось більш цікаве для наших клієнтів. Зараз ми не будемо дуже підбирати. Знову ж таки, клієнт може варіант якийсь свій нам надати. Ми можемо взяти от для прикладу ось таке освітлення. Ось таке, наприклад. І розміщуємо його вздовж доріжок. Ось тут може бути. На куточку. З цієї сторони. Або навіть, скоріше за все, що тут, напевно. Освітлення має бути функціональним, підсвічувати якісь входи, виходи і так далі. Заїзди. Бажано освічувати всю територію. Щоб клієнт мав змогу і вночі зробити обхід,
і так далі. Знову ж таки, ми можемо зробити освітлення на якихось об'єктах, тобто, наприклад, на будівлі. Ось якщо ми перейдемо в режим перспективи, ось беремо задню частину будинку. Тут ми можемо нажати на будинок, виділяємо будинок. Ось він наш будинок. Дивимося обов'язково, щоб він у нас виділився. Нажимаємо на House, Building, House, Light. І можемо підібрати якісь такі красиві світильники. З однієї сторони і, можливо, з другої сторони. Те саме зробимо ось тут, при вході. Є. Світильник може бути нам потрібен також ось тут, де зона відпочинку є у нас біля входу. Тут у нас ми бачимо щось ось цей трошки опустити. Ось таким чином. Все чудово, тут може бути якийсь столик для відпочинку. Тут господар хотів ще собі трошки взяти якусь лавочку для сидіння і відпочинку. Зараз ми її знайдемо. Тут дуже багато. Я не буду зараз витрачати час на всі ці елементи. Ви потім продивитесь все, що вас цікавить. Furniture. Наприклад, ось таку лавочку зробимо, щоб клієнту було зручно відпочити. Так. І насолодитися садом. Так само вони просили ось тут зробити теж одну лавочку для входу. Чи буде тут зручно? Це питання. Наша задача підставити сюди людину і подивитися, чи буде тут людині зручно знаходитись. Ось ми зараз візьмемо в вкладці Utilities, Character, є людина. Ми можемо взяти будь-яку людину для прикладу. Окей. Ця людина може стояти, вона може ходити для анімації, ми це теж потім зробимо при відеопрогулянки. Вона може сидіти на столі, вона може на землі сидіти так само, ходити або бігти. Ось так. В принципі, як варіант може бути, якщо ми візьмемо ще одну людину і посадимо її поряд, ми розуміємо, що є можливість, тут можна розмістити дві людини, очікуючи, чи гості очікують там господарів, чи просто вийшли господарі послухати шум цього водоспаду. Є. Малі архітектурні форми у нас завершені. І ще є кілька елементів перед рослинами, які би я хотів наголосити. Це мульчування. Ось тут у нас не буде газону, тут будуть клумби, де буде соснова кора, де, можливо, будуть якісь камінчики, може бути пополам. Зараз ми його якраз це і зробимо. Яким чином це можна робити? Так. Ми беремо меню Region, це Landscape Region. Ось тут у нас будуть кора соснова. Вибираємо ось таким чином плавним. Трошки залазимо на територію бордюра, щоб ми не було порожніх місць.
Ось таким чином. Це у нас буде кора. Ми нажимаємо на матеріал, вибираємо ground і ось елемент соснової кори, мульчування. Чудово. А тут у нас будуть камінчики білі. Ми вибираємо Region так само. І проводимо наступну лінію. Змінюючи періодично кути, пам'ятаємо, від гострого на плавний і навпаки. Тут трошки не зійшлися, ми потім порівняємо ці всі моменти. Так, робимо тут гострий кут. Підбираємо матеріал. У нас будуть камінчики, тобто брік, білі, stone, білі камні. Ось так. Вони тут занадто великі, можливо, трошки зменшимо. Ось так. Є одне мощення. Тепер тут можуть бути теж камінчики, але різних кольорів. Region. Ось таким чином. Вибираємо Stone. У нас можуть бути якісь, наприклад, такі камінці. Так. Трошки, може, зменшимо їх розмір. Можемо трошки інший колір підібрати. Ось такі різнокольорові. Є. І тут, можливо, теж білі. Ось так. Вибираємо теж білі камні. А тут у нас буде розарій. Повністю мульчування буде в корі, в сосновій корі. Соснової кори у нас буде багато, і в нашому районі дуже взагалі багато, тому для вас ви можете вибрати те, що цікаве вам, те, що хочеться вашому клієнту. Раунд. Є. Тут у нас теж буде камінчики білі. Ну, наші клієнти люблять їх, тому це їхнє прохання. Ми його виконуємо. Гострі кути, зробимо плавні.
Якщо ви боїтесь, що у вас трошки буде коло не таке кругле, як має бути, як у мене зараз, ви можете зробити наступним чином. Це введете, переходите в план Detail, Circle, і ось таким чином робимо коло. Ось так. І повторюємо тепер його контури. Building, Landscape, Region. І тепер нам набагато легше повторити цю правильну форму кола. Так. Цей ми видаляємо delete, виділяємо наш region і камні. Може зробимо трошки інші, жовті якісь. Ось такі, тільки менші. Ось так. Змочення ми закінчили. В принципі, тут так само. Тут мало що може зростати, тому що єдине, що ми можемо залишити цю територію для господарки. Тобто вона, якщо хоче, жінка, клієнт хоче якісь квіти, вона може тут їх собі щось посадити. Але ми би рекомендували цю плитку повністю закрити. Поки що залишаємо так, а далі будемо бачити. Все. Ще отут у нас буде теж мощення. Не мощення, а буде тут кора. Тут, в принципі, важко якійсь рослині зростати буде, тут тінь. Але тим не менше, клієнт захотів, вже залив бетоном, зробив подушку для плитки, тому ми залишаємо. Ось такий варіант. І ще тут буде навіс для автомобіля. Навіси у нас теж в аксесуарах ось тут. Зараз ми їх знайдемо. Це перголи, різноманітні арки. І тут фернічі, здається, немає. Це в Structures. Ось тут. Ось навіси. Підберемо більш такі підходящі для нашого об'єкту. І ми бачимо, що є теплиці різноманітні і так далі. Ось такий може бути варіант. Тільки треба буде змінити дах, напевно. Ось так побачимо зараз. Ну, я би не сказав, що він дуже гарний, треба щось замінити. Можливо, такий якийсь варіант. Ну, це вже більш цікавий, тільки трошки ми збільшимо висоту. Ага, він у нас scale імені є, ми зменшимо. Scale імені заберемо, тільки висоту. Ну, такий варіант може бути, тому що у них два автомобілі, один авто всередині, друге авто, можливо, має бути тут. Ми так само можемо його додати, нажимаємо Road, Accessory, Vehicles і беремо авто, таке, що більш схоже на їхнє, наприклад, такий автомобіль. Ми його можемо розвернути, змінити його колір, тому що у них автомобіль чорний. Тут багато різних ми бачимо елементів.
Можемо всі їх замінити. Спробуємо цей автомобіль. Колір, вірніше, чорний. Ось так. Да? Чорний автомобіль. Є. Чудово. Тепер ми можемо переходити до роботи з рослинами. Знову ж таки, покажу цей результат у відеопрогулянці. Walkthrough. Окей. Ще я згадав, що якщо ми вже будемо працювати з рослинами, то можемо ще додати 3D-траву. Зараз я про це ще раз наголошу. І, можливо, тут у нас теж є, ось тут у нас теж буде клумба, теж буде з кори. Клієнти люблять соснову кору, вона має і певний запах, вона є дешева для використання. І також є дуже простою в роботі. Тут мені не подобається цей варіант. Ось так ми зробимо. Це буде у нас кора. На всіх інших об'єктах ми зробимо 3D-траву. Беремо Region і виділяємо наш майбутній газон. Це буде дуже зручно для врахування площі газону, який ми вкажемо в генеральному плані. Тут ми десь закінчимо так. Там у нас буде теж трошки рослин. Маємо замкнути цей нашу площину, пам'ятаємо про це. Ось так. Edit Points, нажимаємо на цю точку і гострий кут. Включаємо режим 3D Grass. Окей. Тут можна регулювати висоту, хай буде Medium, і яка там висота. Є. Тепер йдемо далі з цими ділянками. Якщо ви десь залізете, то не страшно, але бажано, щоб було рівненько. 3D-трава вона буде трошки висока при відеопрогулянці. І буде помітно, якщо десь ви неакуратно залізете. Так. Пускаємося донизу.
Повторюємо контури нашого. Так. І вертаємося назад. Edit Points. Виділяємо цю точку. Гострий кут. 3D Grass. Включаємо. Зберігаємося періодично, не забуваємо. І тут у нас теж буде, мабуть, камінчики. Тут будуть один, там трошки інші. Вибираємо камінчики. Ось такий варіант. І тут буде кора з цієї сторони. Або стружка може бути. Окей. Переходимо в режим Walkthrough. Подивимося без рослин, як виглядає наш об'єкт. Бачите, 3D трава. Вид повністю змінився. Ось наш автомобіль, навіс. Їдемо далі. Ось 3D трава. Видно. Ось. Чудово. Тепер перейдемо до рослин. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.